ми чуємо інклюзивний театр, відразу уявляємо сурдоперекладача чи шрифт Брайля. Та учасники вистави «Погляд», до якої залучили дітей з порушенням зору, довели, що це може бути зовсім по-іншому. Діти не є просто виконавцями на сцені, вони є співтворцями. Це для нас дуже важливо, бо в інклюзії часто прийнято, що нам треба зробити, ну, якби, може, є таке враження, що треба зробити все, щоб дітям з інвалідністю було зручно. А у нас гасло інше. Треба зробити все, щоб діти з інвалідністю теж могли творити. Тематику вистави діти обрали самі. Хотіли донести людям те, з чим щодня зіштовхуються люди з інвалідністю. В якийсь момент, коли я сказала, що давайте ми зробимо виставу про планету, там, де будуть різні звірі, пластично там рухатися, то мені сказала, чому. А чому ми не поговоримо про щось таке більш важливе? Кажу, окей, давайте, про що би ви хотіли поговорити. Ми обрали дві теми – це надмірна опіка і булінг. У виставі відсутні слова. Актори комунікують за допомогою музики, звуків та рухів. Тому організатори називають виставу пластичною. Учасниками є професійні актори та 5 дітей з вадами зору. Я граю з Олею. Ми там про опіку граємо. Звичайно, хвилююся, щоб нічого не забути, щоб виконувати все правильно, щоб воно вийшло гарно. Для мене цей етюд взагалі дуже такий цікавий, він виник. Навіть не в нас з Толіком не було обговорення того, що має бути або що має бути показано. Мені здається, що він виник уже з того, що є в Толіка всередині і те, що я відчула від нього. Підготовка до вистави – процес непростий. Аби знайти спільну мову зі слабозорими та незрячими дітками, організатори провели з ними чимало часу та навіть проводили експерименти. Всі учасники спробували побути день з закритими очима. Ми мали такі пов'язки на голову, на очі. Було цікаво, як діти реагували, вони всі нас так підтримували і питали, як ви себе в тому почуваєте, бо ми розуміли, що ми тут взагалі не на своїй території, як нам важко, що ми взагалі не орієнтуємось і не відчуваємо простору так, як це відчувають діти. Як пояснити дітям той чи інший рух, побачити який вони не можуть? Спочатку це питання цікавило всіх учасників. Ми давали більшу словесну інструкцію. Якщо це часом не спрацьовувало, то ми вже намагалися за допомогою тіла це передати, якийсь рух, тобто показати своїми руками чи допомогти якось. Але насправді діти навіть просто словесну інструкцію вони дуже класно могли відтворити. Першу виставу презентували ще в жовтні минулоріч, та через пандемію продовжити мандрувати з нею не вдалося. Тож зараз організатори збирають кошти, аби при можливості все ж здійснити мрію діток – показати виставу світові. За попередніми підрахунками сума складає 55 555 гривень. Ми назбирали вже 15% суми за попередній тиждень, тобто активно є доброчинці, які надсилають гроші. Це дуже приємно і дуже дивує. В нас є фактично 60 днів, щоб зібрати всю суму. І суму цьому використаємо на те, щоб поїхати на 4 різні театральні фестивалі. Один з них за кордоном нас чекає. І ці кошти потрібні на транспорт, проживання та харчування. До слова, проект «Погляд» став переможцем соціально-культурних проєктів Львова, а також став одним із інклюзивних проєктів, який отримав фінансування від Українського культурного фонду. Зараз проєкт під назвою «Погляд мандрує» виставлений на платформі «Спільнокошт». Тож, аби підтримати інклюзивний театр та дати змогу учасникам показати цю виставу світові, потрібно перейти за посиланням, що зараз вказане на екрані, та натиснути кнопку «Фондувати». Ірина Ткачук, Володимир Студенний. Правда тут, Львів.